Цих людей допитували, били, а зрештою розстріляли. Ще за 2 роки викопали тіла та спалили, перемоловши залишки на порох. Саме так вчинили з майже 500 польських професорів і членів їх сімей у Львові в 1941 році. Звинуватили у моторошному масовому вбивстві українців. Але як все було насправді? От зараз і дізнаємось. Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Звірства нацистської Німеччини у роки Другої світової війни не знали меж. Окупаційна влада знищувала усіх, хто міг стати на заваді її поширенню та встановленню нових порядків. Вже на початку війни рейхканцлер Адольф Гітлер чітко визначив долю Польщі та, зокрема, її інтелігенції. Людей з цього прошарку планували знищити, або, як мінімум, звести їх кількість до мінімуму. У вересні 1939 року у вузькому колі довірених осіб Гітлер заявив: «Будь-кого з тих, кого ми зможемо знайти з представників верхніх класів у Польщі, необхідно ліквідувати. Якщо хтось займе їхнє місце, їх слід узяти під варту і дати їм раду у сприятливий час». До так званих верхніх класів нацисти зараховували… Та насправді багато кого. Офіцерів, посадових осіб польської держави, суддів, великих землевласників, бізнесменів, інтелектуалів та священників. По суті, будь-кого, хто міг стати справжнім лідером та повести за собою маси. Усіх представників польської інтелігенції треба знищити. Це звучить жорстоко, так, але таким уже є закон життя. Власне, втіленням у життя цього так званого закону, озвученого паном диктатором, і зайнялись представники СС. Спочатку на території самої Польщі. Восени 1939 року до нацистських концтаборів заслали 180 професорів і співробітників краківських вишів. Приблизно через рік один з лідерів нацистів Ганс Франк, який після початку війни став генеральним губернатором у Кракові, у промові перед представниками СС заявив: «Неможливо описати, скільки ми мали клопоту з краківськими професорами. Якби ми завершили справу на місці, все б виглядало інакше. Тому переконливо прошу вас нікого не скеровувати у концентраційні табори у Рейху, а здійснювати ліквідацію на місці. Будь-який інший спосіб вирішення цієї проблеми є обтяжливим для Рейху». Річ у тім, що арешти польських інтелектуалів стали гучною справою, дуже резонансною, і не тільки у Польщі, а й по всьому світу. Ба більше, через тиск міжнародної спільноти нацисти навіть були змушені звільнити з концтаборів переважну більшість представників польської інтелігенції, зокрема вже згаданих краківських інтелектуалів. Тому, коли у червні 1941 року німці увійшли до Львова, застосовували вже інші методи. Про депортацію польських професорів, які на той час жили та працювали у Львові, вже не йшлося. Репресії наказали робити просто у місті – у Львові. Цитата. «З Кракова у Львів прибув відділ спеціальних завдань, метою якого була ліквідація львівських професорів польського походження. Це мала бути чергова акція, як та, що відбулася у Кракові 6 листопада 1939 року. Черговий замах на польську культуру і науку. У Львові завдання виконали не так, як у Кракові. Цього разу людей ліквідовували на місці», каже Каміла Ясінська, дослідниця теми про розстріляних польських професорів. Відділ так званих спеціальних завдань, про які згадує дослідниця, це, по суті, 230 членів Айнзацгрупи з Варшави, Любліна та Кракова, які приїхали до Львова зі заздалегідь підготовленими списками тих, кого потрібно було ліквідувати. Зранку 2 липня 1941 року троє гестапівців приїхали за професором геометрії і колишнім ректором Львівської політехніки Казімєжем Бартелем на його віллу. Професора вдома не знайшли. Втім, там перебували його донька і дружина. Німці вигнали їх на вулицю, після чого частину наукових книжок з особистої бібліотеки викинули, частину спалили, а деякі направили до Берліну. Саму ж віллу зайняли німецькі офіцери високого рангу, а за Бартелем поїхали на його безпосереднє місце праці – до Львівської політехніки. Цього професора необхідно було взяти живим, так як він мав особливе стратегічне значення для німців – для нацистів. Але про долю цього чоловіка трошки пізніше. Того ж дня Айнзацгрупа схопила ще 27 науковців, переважно медиків і правників. Не залишили у спокої і їхні родини, а також людей, які просто в момент затримання знаходилися поруч. Працювали німці 2 групами. Перша займалася безпосередньо арештами, а друга – розкраданням майна.
Затриманих одразу везли до будинку Бурса Абрагамовича, де працювали школа та інтернат. Професор і педіатр на ім'я Францішек Юзеф Штефен Гройер, якого затримали разом з іншими, так описував те, що відбулося у ті години. Автівка приїхала у двір закладу Абрагамовича. Він був оточений конвоєм. Нас брутально заштовхали всередину в довгий коридор, де обличчями до стіни вже стояло багато наших колег. І зваліли так само стати поруч із ними. За найменший рух били прикладом або кулаком у голову. Так нерухомо обличчям до стіни ми простояли до 2 години ночі. Постійно привозили і інших людей. Час від часу з підвалу чулися постріли і людські крики. Щоразу після цього один із конвоїрів говорив: «Знову на одного поменшало». Але я гадав, він говорить так, щоб просто нагнати на нас ще більше страху. Усіх затриманих допитали. Але це була лише формальність, лише для того, щоб ще раз з них познущатися. Людям ставили короткі запитання, відповіді на які, в принципі, ні на що не могли вплинути. Після цих допитів гестапівці відпустили арештований персонал, який працював в будинках деяких науковців, і одного професора. Того самого педіатра на ім'я Францішек Гройер, якого я цитував раніше. Припускаю, що він зміг піти через те, що був одружений за англійкою, а сам мав німецьке походження. Згодом Гройер розповів ще деякі подробиці того, що відбувалося. Наприклад, окрім того, що з затриманих знущались та били, їхніх дружин змусили відмивати приміщення від крові своїх чоловіків. Але це не найстрашніше. Воно було ще попереду. Взагалі важко уявити, в якому стані перебували люди, яким довелось пройти через всі ці випробування. Я, як людина, яка зіткнулася з депресивно-тривожним розладом, навіть не уявляю, що би зі мною було після раку, розлучення та повномасштабного, і все це сталося, до речі, водночас, якби свого часу я не звернувся до психотерапевта. Реально. Тож, дорогенькі, просто знайте, якщо ви відчуваєте себе загалом погано або вас турбує якась конкретна проблема, ви не маєте проходити через це на самоті. Радий вам рекомендувати спонсора цього відео – Mindly, найбільшу в Україні платформу з пошуку і роботи з психологом, психотерапевтом та психіатром, якщо буде потреба, онлайн. У них є зручний додаток, через який можете бронювати та проходити сесії просто з телефону. Плюс величезний і жирний, у кожного фахівця є відеовізитівка. Тобто можете собі прикинути, хто більше подобається, щоб обрати людину, якою буде комфортно відкритися. Ну і вкрай, як на мене, важливо, що кожен спеціаліст на платформі має вищу освіту і сам постійно проходить терапію. Погортайте, придивіться, на Mindly знайдете спеціаліста конкретно під свій запит. Не знаєте, який запит? Це також окей. Приходьте за цим QR-код або за посиланням в описі і пройдіть тест, в кінці якого отримаєте список психологів, які підходять саме вам і найкраще допоможуть у досягненні вашої мети. Ну і звісно ж від мене знижечка у 20% для першої консультації із будь-яким спеціалістом на платформі Mindly. Блогмайстер20. Користуйтеся. Бережіть себе, дорогенькі, і повертаємось до історії. На світанку 4 липня усіх затриманих повели на вулицькі пагорби, що в 10 хвилинах пішого ходу від будинку, де їх допитували. Гройер у той момент перебував у дворі імпровізованої в'язниці і дещо бачив. Вже світало, могло бути близько 4 ранку, коли через задні двері будівлі вивели гурт колег, десь 15-20 осіб. Мені перехопило подих, я й впізнавав, і не впізнавав їх. Так вони змінилися. На пагорбах вже чекали свіжо вириті ями і рушниці гестапівців. Всі були напоготові. До ям підводили по 4 особи, і лише за 20 хвилин після сцени, яку побачив Гройер, пролунали перші постріли. Одним з небагатьох свідків того, що відбулося, виявився співробітник політехніки Тадеуш Гумовський. Він і його сім'я бачили все, що відбувалося з вікна своєї квартири. Людей приводили з боку будівель Абрагамовича і вишуковували над самим краєм ями, обличчям до нас. Військові стояли з другого боку ями. Після залпу майже всі жертви падали в могилу. Ми лічили четвірки. Наскільки пригадую, їх було щось до 5. Після розстрілу військові швидко закидали могилу землею. Крім мене, екзекуцію спостерігали мій батько, дружина і сестра. Жоден з приречених після залпу не був дострілений пострілом із револьвера. Тому цілком вірогідно, що деякі з них були засипані живими. Факт убивства професорів зафіксував у своєму щоденнику офіцер СС Фелікс Ландау. Із його записів відомо, що у першу ніч нацисти розстріляли 32 людини. Та всього за кілька днів постріли пролунали знов.
екзекуцію повторили. 26 липня загинула остання жертва в рамках запланованої операції. Це був той, кого затримали найпершим – математик Казімєш Бартель. Річ у тім, що до того, як стати звичайним професором у політехніці, він обіймав посаду прем'єра в польській владі. За деякими відомостями, перед вбивством із Бартелем зустрічався шеф СС Генріх Гіммлер. Вважається, що Бартелю запропонували очолити маріонетковий польський уряд. Його відмова вартувала йому життя. Загалом у липні відділ спеціальних завдань вбив у Львові 40 людей у віці від 18 до 74 років. Серед них було 27 професорів зі світовими іменами. Філолог Тадеуш Бойжеленський, медик Антоній Цяшинський, польський математик, один з представників Львівської математичної школи, Володимир Стожик та інші. Ну і не всі вони були поляками. Серед розстріляних також був і українець. Адам Соловій був професором, якого вважали найкращим акушером-гінекологом у Львові у 30-40-х роках 20-го століття. Чоловік навчався у Польщі і після цього довгий час працював за кордоном. Але як тільки у Львові відновили медичний факультет, він одразу ж повернувся до рідного краю. Де й працював доти, доки німці не прийшли, аби його вбити. Командували злочинною операцією групенфюрер СС Отто Раш та Карл Ебенгард Шенгард. Цікаво, що обидва мали ступені докторів наук і свого часу викладали в університетах Німеччини. Тобто у Львові ці пани-нацисти розстріляли по суті своїх колег. Про те, що сталося, звісно ж, не повідомили нікому. Знайомі та родичі вбитих намагалися з'ясувати, де їхні близькі. Втім, у німецьких правоохоронних органах давали самі відписки, мовляв, їм нічого не відомо. Наступного місяця після розстрілу у серпні 1941 року дещо вдалося дізнатися армії Краєвої, тогочасним підпільним збройним силам Польщі. Зокрема, те, що професорів заарештовувало гестапо. Щоправда, тоді відомі були лише два імені – Бартеля та польського письменника і педагога Станіслава Пілята. Зрештою, польська сторона, яку представляв уряд в еміграції, який базувався у Лондоні, дізналася про все лише ближче до середини 1942 року. Та на цьому історія не закінчилася, адже у 1943 році поступив новий наказ – знищити масове поховання. Не залишити слідів. Тоді з в'язнів Янівського концтабору, євреїв, утворили бригади смерті, які мали розкопати всі масові поховання у Львові, ексгумувати і спалити останки. Так сталося і з польськими професорами. 8 листопада 1943 року розкопали могилу, в якій були тіла, витягнули їх і занесли до вантажівки. Останки вивезли за місто, на територію лісу, викинувши їх на понад 2000 інших викопаних тіл із інших могил, та підпалили. Горіло це все 3 дні. Згодом попіл просіяли, аби знайти в ньому зубні коронки золоті, персні та, можливо, ще щось цінне. Залишки кісток пропустили через бетонозмішувальну машину, що перетворила їх на порошок. Тож від людей нічого не залишилося. Я не про вбитих професорів. Попри те, що на перший погляд ця справа не містить загадок, у наступні роки вона обросла масою маніпуляцій, припущень і неправдивих звинувачень. Почалося все із процесу, за яким обирали, кого розстріляти. Нагадаю, що серед вбитих більшість були знаними викладачами, правниками та лікарями, які вели приватну практику і писали наукові праці. А це означало, що дані люди мали гроші. Тож, за однією з версій, причиною вбивства було банальне бажання нажитися. Розграбувати майно. Наприклад, 66-річний професор медицини Ян Грек був відомим колекціонером у ті часи, і після екзекуції німці забрали всі його надбання. Крім того, у справі вбивства польських професорів фігурував співробітник і перекладач нацистської служби безпеки Пітер Ментен, який також був затятим колекціонером. У 1977 році виник міжнародний скандал, коли у цього пана знайшли картини вбитих львівських професорів. Хоча сам чоловік заявляв, що прибув до Львова пізніше і лишень хотів зберегти картини. Та є і інша версія. Згідно з нею, дехто з науковців їздив у Москву до Сталіна. Цю історію намагалися максимально поширити серед населення, аби всі подумали, ніби розстріляли радянських вчених польського походження. Та ще й тих, хто активно співпрацював з більшовиками. Факт співпраці з радянською владою підтверджує дослідник Андрій Боляновський у своїй книзі «Убивство польських учених у Львові в липні 1941 року. Факти, міфи, розслідування». Та він же наголошує на тому, що
Цитую, звинувачувати їх за це не можна, бо на той час у цих людей просто не було вибору. Одна з головних причин убивства польських учених, на його думку, полягає у тому, що нацисти хотіли вбивати одних, аби інші боялися. Згодом радянська пропаганда стала поширювати міф, ніби розстрільні списки допомагали складати українці, і нібито українці показували нацистам, де саме живуть представники інтелігенції. Та насправді це лише порожні слова москвічей, адже жодних підтверджень їм немає. Ось що про укладання списків каже дослідник Андрій Боляновський. У висновку Верховного прокурора земельного суду у Бонні 1960 року чітко записано, що швидше за все ці списки складалися з урахуванням публікацій у радянській пресі, яка тоді виходила в Галичині. Очевидно, вона доходила тоді й до окупованої Польщі. Крім того, нацисти могли скласти списки взагалі самостійно, спираючись лише на телефонний довідник. На користь цього свідчить той факт, що у розстрільному переліку були ті, хто помер ще до окупації німцями Галичини. З'ясування обставин того, як було насправді, ускладнюється тим, що й донині не знайдено жодного документа паперового наказу, в якому б згадували про арешт і страту професорів прямим текстом. Згодом бажання повісити провину за смерть польських учених у Львові на українців ще й з заходу лише зростало. Для цього було кілька причин. Дві основних. По-перше, було необхідно виставити українських націоналістів нелюдами. Власне, тут нічого нового. Ця справа живе і сьогодні. По-друге, створити міф, який міг би зашкодити зближенню української і польської політичної міграції. А вбивство людей науки зі світовими іменами – ідеальний для того варіант. Тож, невдовзі, на додачу до історії, що розстрільні списки допомагали складати українців, додалася ще одна історія, що взагалі-то українці самі і розстрілювали польських учених. Ніби безпосередньо розстріли вчиняв батальйон «Нахтігаль» або ж українською «Соловей». Даний батальйон підпорядковувався організації українських націоналістів і складався переважно з українців. За легендою КДБ, у такий спосіб через розстріл професорів українські націоналісти нібито помстилися полякам за замах на життя Ярослава Стецька, який був головою сформованого бандерівцями уряду української держави. Але це ніщо інше, як один з сотень міфів, вигаданих КДБ. У Стецька справді стріляли, але це відбулося через кілька днів після вбивства першої групи польської інтелігенції. У своїх легендах комітет спирався на щоденник 15-річного львів'янина Яцика Вільчура. Підліток називав організаторів вбивства «пташниками», бо нібито бачив зображення птахів на машинах убивць. Пропагандисти довго не думали. Птахи на машинах, птах Соловей, окей, це точно Нахтігаль. Угу. Батальйоном командували Євген Побігущий, доброволець Української Галицької армії, полковник дивізії «Галичина» та Роман Шухевич, активний діяч ОУН. Однак слова Вільчура здаються сумнівними, адже в жодних джерелах підтверджень їм нема. Наприклад, в СБУ зберігаються десятки томів справ, що стосуються Солов'їного підрозділу, і в жодному з них немає даних про участь українців у розстрілах поляків. За словами дослідника Боляновського, одним із авторів цього міфу був тогочасний керівник одного з управлінь Комітету держбезпеки при Раді міністрів СРСР Федір Щербак. На його розпорядження з осені 1959 року розпочався збір компромату проти батальйону «Нахтігаль». У директивних листах містилися прямі вказівки – підготувати свідків. Це означало навчити людей тому, як і що їм потрібно говорити. Саме таким чином невдовзі знайшли тих, хто нібито бачив все на власні очі. Також у листах звучить порада. При допиті свідків потрібно використовувати опубліковані статті про злочини Нахтігалю. Одним з таких свідків, до речі, став Габріель Сокольницький, колишній ректор політехніки. Вочевидь, знайомий з багатьма із розстрільного списку. На той момент львів'янину було 82 роки. І він погодився озвучити вину українців за умови, що його відпустять у відрядження в Берлін та до дітей у Польщу. Тож версія КДБ, зрештою, просто не витримує жодної критики. Усю відповідальність за злочин несуть представники СС. Від тих, хто надав наказ, до тих, хто його виконав. Причиною доволі тривалого існування легенди про причетність батальйону «Нахтігаль» до вбивств польських учених було те, що бездержавні українці не створили своїх комісій із розслідування злочинів нацистських окупантів. Такі комісії створили натомість росіяни в Радянському Союзі, євреї і поляки. Окремі політичні діячі, представники цих національностей, вважали одним зі своїх головних ворогів український націоналізм. Міф про причетність українців до цих вбивств використовували й політичні сили, не зацікавлені у збройності
зближені України і Польщі. І навіть коли стали відомі деякі імена, зрештою ніхто не поніс повноцінного покарання за ці злочини. Організатори, замовники, виконавці та причетні до цього вбивства особи були страчені чи ув'язнені. Але не за цей злочин, а за інші. А ось вбивство польських професорів у Львові увійшло в історію як один із багатьох злочинів без кари. На місці трагедії у Львові, що нині зветься студентським парком, у 2011 році встановили символічний монумент. У ньому є камені з номером 5, що означає одну з Божих заповідей – «Не убий». На монументі він трохи зміщений. Це символізує те, що заповіді не дотрималися. Вище від пам'ятника на пагорбі стоїть хрест і плита, на якій вписані імена розстріляних професорів. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знаєте, ви найкращі. Я вас дуже ціную і неймовірно радий, що ви досі тут зі мною. Це просто супер круто. Не забудьте підписатись на канал, поділитися цим відео і оформити спонсорство від 10 гривень на місяць, ставши частиною цього каналу, щоб бачити унікальний контент, який ніде більше не вийде. З вами був Саня, побачимось вже у наступному відео. А поки подивіться ось це, або ось це. Вони теж класні, правда?